Вітаю, це Постров ТВ. У нас триває спеціальний етер з нагоди Дня Незалежності. Мене звати Дмитро Степовий. І цій годині ми говоримо про історію України. Хтось і досі певен, що читати її без брому не можна, а комусь і до вподоби цей постійний нерв зміни неймовірних подій, що випадали і далі випадають на нашу долю. Отож, сьогодні в таку 31-шу непросту річницю відновлення незалежності будемо з'ясовувати, які погляди на минуле і донедавна сучасне мають брати Капранови. Віталій і Дмитро в нашій студії. Панове, вітаю вас. Доброго свята. Ну і, власне, з історії ваших будемо розпочинати. От я із практики, що журналістської, пам'ятаю, ми часто просимо у наших гостей, підкажіть, як вас титрувати, і у вас цей список. От, брати Капранови – це українські письменники, видавці, публіцисти, діячі, блогери, автори ютуб-каналу імені Шевченка, ну а віднедавна ще і бійці АЗУ. Музиканти і бійці АЗУ. Це мені, знаєте, що нагадує? Як Леонід Ільич Брежнєв, коли був, у нього був дуже складний титул: председатель президіуму Верховного Совета, генеральний секретар ЦК КПСС, председатель Совета оборони і що ж це таке. Це титули раніше називалися, титули. І ми, а ми йдемо до скорочення. В ідеалі просто брати Капранова, але якщо вже раптом хтось не знає, можна додавати вже тоді письменники там перші. І на цьому можна ставити крапку, в принципі. Ну, про, власне, напевно, більше зараз зафіксуємося на цій останній регалії, яку я назвав, представники Азова. Війна, півроку сьогодні війни, власне, розкажіть, 24 лютого, ваші думки, ваші дії, емоції, і як ви потрапили в АЗУ? Ну, ми вирішили, що 24 число – це прекрасний час для того, щоб повернутися в Київ, штурмувати Київ, так само, як москалі неслись на Київ, так само і ми з Хмельницького, у нас концерт був. От, і зраночку нам повідомили, що на нас чекають в Києві. Ну, а потім ми доїхали додому, зранку прокинулися, у нас під ворітьми стоїть БМП-1, я тепер розумію, що це була за техніка, і БМП-2, там сидять красиві хлопці, ну, слава Богу, наші. І ми зрозуміли, що якщо вони стрільнуть, то зараз сюди прилетить, і ну, це так. І от ми поїхали в Київ, зрозуміли, що якщо вже помирати, то краще помирати зі зброєю в руках. І оце носились по Києву, шукали зброю, поки не зустріли знайомих. Тут Блад спрацював. Да. Стоїмо на перехресті, думаємо, де ж ще можна знайти. І зупиняється джип, відкривається вікно, каже: «Доброго дня, ви що тут робите?» Ми кажемо: «Доброго дня, а люди в формі, шукаємо в пляжі». Каже: «Шукаємо, от де дітися?» А ви у нас в Азові були, а ми дійсно були в Маріуполі в Азові, і в школі Харунжих їхніх були, і там зустрічалися. І от Блад. Та й ночували ми в казармі, так що Блад, знаєте, річ. А може це не Блад, може це вже реноме, може це авторитет. Хоча авторитет від Блата. Кумівство, назвемо так, кумівство. Українське версія слова Блад. Зрештою, доєдналися, як ну, до Азова пішли. На чим займалися в Києві, власне, тут? Ну, чим вояки займаються? Виконують то, що сказали. Наша база була на, ну, я вже не відкрив, мабуть, військової таємниці, якщо скажу, що біля метро Житомирська, а бої були на Стоянці. І у нас навіть був свій на пункт спостереження, там ми вели спостереження. Спостереження за боями, за тим, хто їде по Житомирській трасі, ну плюс ще караульна служба, плюс навчання. Ми вчилися стріляти. Ми тоді вміли стріляти із НЛОУ. Я вже не кажу про такі речі, як РПГ там, чи щось таке простіше. Були такі чеські маленькі новенькі РПГ, і ще якийсь шведський був. Коротше, ми вчилися боротися з танками. Ну, слава Богу, жодного танка нам підбити так і не вдалося. Да, слава Богу. Ну, а от зараз ваша така войовнича, скажімо, діяльність, вона в чому? Ну, вона, ну, зброю ми вже не носимо, ми вже працюємо за спеціальністю. Як показує вже розвинута війна, не самооборона київська, все таки краще, коли людина робить те, що вона вміє. І ми, справа в тому, що там, де ми служили, це була легка піхота, ми не дуже легка піхота. Не да, дуже піхота, не дуже легка. Не дуже легка. От, тому ми зараз працюємо в Києві, ми зараз працюємо, ну, пером, словом, відео. От, але ми працюємо в тісній співпраці з Збройними силами України, тобто це, скажімо так, служба. Це служба неформальна. Неформальна, так. Ну, до речі, якраз про творчість. Ви відчуваєте війну як матеріал, що саме йде в руки?
Ну, це не те слово. У нас такі люди з нами служили, що ну можна от сісти тільки на нашому відділенні, написати не один роман, а декілька романів. І як це сказати, арка персонажів, і арка сюжету, все там є, і люди фантастичні. Але люди. Під час війни мистецтво все-таки досить специфічна річ, тому що під час війни мистецтвом номер один є гумор. Анекдот, історія, все там, де можна посміятися, дражнілка, от все це йде номер один. На другому місці – поезія. Угу. З музикою, без музики, але римоване слово. А от проза, на третьому місці – публіцистика. Блоги, там, такий от аналітика. Да? Ну, там то це мистецтво, так. От. А далі все, художня проза на війні це... – Коли говорять in low, музи мовчать. Це я сам придумав. Це я сам придумав. До речі, ми цитатою це винесемо на екран. А от, до речі, власне, ну, окей, зараз in low замовкнуть, перемога. Ваші твори воєнного характеру, така велика проза передбачається? Ну, насправді, там така історія. Ми написали дуже несподівано актуальний історичний роман, закінчили його в 2014 році, і кінець був такий дуже песимістичний, тому що ми розуміли, що Янукович – це назавжди, що ну, мінімум два терміни, і що Україну чекає черговий спад, там, це називається рецесія, да? А по-нашому – капець. І він такий був дуже песимістичний, а роман стосувався 20-го століття, тобто починаючи з часів УНР, через Другу світову, от якби до сьогоднішніх, як це нас чіпляє сьогодні. Ну і ми закриваємо роман, і починається революція. Ну ладно, пішли ми на революцію своє на Майдані, відгуляли, все, відкриваємо роман. Ну не можна видавати роман, у якого поганий кінець, коли революція вже перемогла. І довелось переписувати. Тобто воєнний у нас якби вже є зачин, те, що називається. І можливо це все виліться, якщо доживемо. Виліться в, як це, лейтенантська третю, проза називається? Третю частину цього третю роману. Частину. Тому що там у нас в кінці головний герой, нащадок наших інших головних героїв, які воювали в Другій світовій, він іде якраз в ЗСУ в 2014 році. І от сьогодні якби, ми маємо можливість про того самого героя. І не видавай секрет. Да? Це я щойно придумав, як задумав. Ну, треба ж ексклюзиви для цієї розмови. Ну, звісно. До речі, ви згадали про жарти, про гумор як перший у списку. І от у нас від початку війни була така... От на лінійці, де півсвіту скаче, а півсвіту плаче. Ви де себе бачите? Ну, ми... як це? Ми працюємо. Вона працює. Знаєте, ми поки не отримали в руки зброю, це теж, до речі, була історія дуже смішна. Нам кажуть, автомат, ну, дефіцит зброї, автомат поки дамо один. Ми кажемо, ну добре, бо один там автомат, добре, хай, ну хоч один буде спати спокійно поруч з автоматом. Ну, коли ви обіймаєшся автоматом, воно легше спиться. От, і ми на другий день буквально поїхали додому збиратися, і ну, хлопці кругом прихопили гітару, от, і думаємо, ну, поспіваємо хлопцям. Тим більше, що Олекса Бик був в сусідньому. Взводі. От. І, грубо кажучи, наш взводний побачив гітару, каже, о, гітара. Давай сюди. Ми кажемо, автомат, давай сюди. Виміняли гітару на автомат. І з другого дня ми вже мали два автомати. Тому от так воно робиться на самом. Ну я до чого поставив це питання? Оскільки просто емоція в цей час, от вона має бути якою? Вона має бути все-таки кольоровою, барвистою, чи заклики про те, куди ви ходите гуляти, війна триває? Ні, ну лють це те, що ми відчували тоді, а лють може реалізовуватися в різний спосіб. Ми, коли люті, ми стаємо злі, веселі і гострі на язик. І от якраз сидячи в казармі, ми раптом згадали пісню, чого не знаю. Була така пісня «В полях підвісли томне, лежать землі сирой, Сережка смали бронний, Відька смаховой, помнит мир спасенный, чого-то там і живой». В общем, така ця. І ми думали, стоп! Ці ж Сережки смали і бронний, і Відьки сьогодні у нас в Ірпіні. Значить, Друга світова це було зовсім не так, як вони співають. І ми собі, замість того, щоб патетично значить, вийти і сказати, що все було не так, ми собі сказали, а давай ми переспіваємо всі відомі, ну, більшість відомих оцих от радянських воєнних пісень, так, як це було насправді.
І взялися, скільки ми, напевно, місяць працювали. Ну, у нас вийшло 9 пісень, і 3 танкіста, 3 веселих друга, Достоєвський, Пушкін і Толстой. І на позицію дівушка проважала Цібікжапа Бадмаєва. Це пісня про цих бойових бурятів і таких інших. І Катюша. І Катюша на, за мотивами їхніх перемовин з самицями, значить, як вони, от, особливо нас вразила та, що каже, насіли хохлушек, і там у нас такий припев, хай собі насили хохлушек, а любов Катюша збереже. І от ми, значить, кинулись от в такі от злу іронію. Тобто, я розумію, про що ви питаєте, про те, що є інколи враження, що війни нема, настільки люди, значить, розслаблені. Ну, ми якраз не в, як це, ми не маємо агресії до тих людей, які так поводяться. Ми не маємо агресії, тому що, ну, як сказати, нормальне життя дуже важко в одну емоцію загнати. І це може здаватися, що вони так виглядають, а ти підійдеш і скажеш, як вам не стидно, він скаже, ну, в мене 3 дні ротації, 3 дні я вже, вибачте, передихнути я хочу, да, тому що я воюю. І тоді мені буде вже соромно. Ми не знаємо, хто з них волонтер, ми не знаємо, хто з них на ротації, ми не знаємо, хто у відпустці, ми не знаємо, який подвиг, може, будь ці люди зробили. Тобто мирне життя викреслювати неможливо і не треба. Мирне життя – це окрема цінність, війна – це окрема цінність. Звичайно, афішувати нового котика, звісно, трошки неловко. От. Але, ну, куди діватися? Да. Дорікати, принаймні, ми не готуються людям. Ну, от від емоцій, от, власне, коли з одного боку емоція, а з другого боку є постправда, коли Росія емоційно змушує нас от міняти думку, коли, власне, стається так, що емоція переважає над рацією, чиясь точка зору стає, може знехтувати факт, то це от така одна з стратегій російської пропаганди зараз. Ми в інформаційному плані, коли оці нам емоції доносять, ми, за вашою оцінкою, як бій тримаємо? Взагалі, за ким зараз інформаційна війна? А ми, як завжди, здивували самі себе, тому що все було зрозуміло, що Росія нас в інформаційній війні заганяла просто як котів помойних, що ми програли повністю інформаційну війну, і взагалі нема про що говорити. І раптом виявляється, що люди, грубо кажучи, от коли був Київ, вони там їдуть в Бучу і в черзі стоять, щоб стрільнуть по позиціям маленька, а вони в черзі, давайте тепер я стрільну. Тобто виявляється, що у нас все зовсім інакше. Виявляється, що їхні технології впливу на нас якраз і не діють. Чому? Мабуть, тому що вони вважають нас одним народом, і те, що діє на їхніх, значить, башкирів, калмиків, мордву і московитів, воно діє і на нас. А у нас виявляється зовсім інше. Тому складно сказати, швидше за все, ми не виграли цю війну, але і не програли. Тут ще одна штука є, що в цих інформаційних психологічних спецопераціях вони не враховують фактор реальності, що ми бачимо на власні очі. Тобто, коли вони своїх так маніпулюють їхньою думкою, то вони маніпулюють заочниками. Ті, хто з'їздив побувати в Україну, вже про перемоги, ну і прослухування їхніх розмов доводить, що вони вже, у них розряджається це все. І ми, побачивши реальність, ми отримали імунітет. Це теж треба враховувати. Тобто, да, ми не виграли, тому що, ну, не займалися цим. У нас же ж, як це, відосики думають, які знімають в адміністрації президента, не з метою захищатися, а з метою популяризації персони. От. А хто, щоб знімати відосики в плані захищатися, це ще треба дорости насправді, ну, нашій державі. Ну, от, ну, партизани є, партизани, звичайно. А державі так, щоб держава це все очолила, грубо кажучи, то з цим складно. Але, слава Богу, не садять за це, і то хорошо. Ні, от дивно, що якраз в інформаційній справі всі партизанять як можуть. Тобто я вважаю, що я повинен російською мовою переконувати їх, що вони, значить, козли. Ну, я таке, я сумніваюся, що це ефективно, але скільки людей цим займаються. Інші говорять, ні, я вважаю, що треба зараз воювати, от, створюючи український контекст, український продукт, український контент, пробачте на слово. І є таких ціла церена. І за цим є ідеологія, і нема ніде людини, яка би все це башляла, чи там, не знаю, керувала. Це все йде на громадські гроші, всі ці патреони, ютуби, монетизації, там багато різних слів. Але дивна річ.
У нас виявляється дофіга, і навіть на 20% більше, ніж дофіга, свідомих людей, які добровольців, які реально щось воюють в інформаційному просторі. Це прекрасно. Ну, але от свідомі, ідентичні, вже зараз можемо про себе говорити більш ствердно. Але все-таки, якщо відкинути всі ці 40 версій російської пропаганди, що з нами хочуть робити в рамках цієї так званої спецоперації, чому вони це все починали, ви от як називаєте, чому Путін з нами воює? Це таке складне питання, що ми можемо тут ще 6 годин на нього говорити. Ну, лаконічно, тому що до історії не дійшли. Давайте так, тому що він нас боїться. Тому що він боїться нашого прикладу, нашої сили, нашого оцього незламного духу. Він боїться, що ми поганому навчимо, або просто його знесемо, або покажемо приклад, як це робиться, і всі загоряться, і тоді йому недовго буде жити в світі, і недовго в Росії бути єдиною державою. От. І, звичайно, цей страх, це ж це правда, що ми би на них напали. Стопудово. Безперечно. Тільки не так, як він думає. Не так, як він оголошує. Не так, як він оголошує. Ми би на них напали, тому що ми показуємо приклад, і це заразно. Тому його задача – показати цей приклад як невдалий. Спочатку оббрехати, а потім, коли оббрехувати вже не вдається, спробувати знищити. От. Ну, а коли людина… Він сам казав, що пацюка не можна в кут заганяти. А ми його загнали своєю успішністю, своїми результатами виборів, своєю демократією, своїм економічним якимось дивом. Тому що, ну так, да, валовий продукт не рос. Але коли до нас приїздили в гості родичі там з Америки, вони говорили, навіщо вам стільки сортів сира? Я ніколи не бачила стільки сортів сира. Ми кажемо, слухай, Маринка, ти з Москви приїхала совєтська чи з Пенсільванії своєї? Розумієте? Тобто ми показували приклад уже такого, знаєте, ну, нормального українського хазяйства. А у мене є своя версія. От я щойно вигадав, я хочу поділитися. А ми тут, ну, в Ютубі ж всі грамотні, от є така версія, що Олександр І напав на Наполеона через те, що він йому заздрив. Наполеон був красивий, молодий, а цей популярний. Був популярний, да, там, супермаршал, а цей був, ну, цар і царя, і нічого. Так от, Путін напав на нас, бо він заздрить Зеленському, тому що Зеленський молодий, популярний, дійсно користується підтримкою людей, а цей собі надуває і баб купує, а все одно залишається старим сморчком. Це особиста заздрість. Путіна до нашого Зеленського. О. Є версія, але от з іншого боку. Це критична точка зору, зараз яку озвучую, але от наша непряма провина є в тому, що ми йому дали підстави розпочати війну? Ні, звісно. Ну, справа в тому, що не буває, щоб ти дав підстави скаженій собаці, на тебе накинеться. Вона скажена собака. Тобто, як ти не поводиться, вона все одно накинеться. Підстави для... Ні, ну, з його точки зору стопудові, і ми про них щойно поговорили. Але що ми... От я би так переформулював. Чи якусь помилку ми здійснили, зробили, щоб він напав? Не зробили. Так, не абсолютно зробили. Не зробили. Хоча не варто забувати про те, що ми всією своєю поведінкою демонстрували, що на нас можна нападати. Я зараз не буду говорити про політику, я поговорю про людей. Ми всі разом створювали враження, що українці і росіяни – це один народ, що ми говоримо одною мовою, що ми молимося одним богам, що ми одну і ту саму культуру вважаємо класикою, ми хором. Всі переконували Путіна, що ми будемо зустрічати його квітами і шаньгами. І він повірив. Це наша всіхня. Шаньга – це їда така руска. Руска їда, так. Це, як це, спеціалітет. Для Уралу. Для Уралу. Ми там жили просто. Ми його переконували в цьому. І він, ну, несвідомо. Несвідомо, ми ж всі там, ну що, ну російською, Боже, там ми ж тут всі, значить, вони то це сприймають, ну, понятно, це один народ, значить що? Значить, коли ми ведемо танки, вони нас зустрінуть з квітами, все просто. І от тут я мушу сказати, що дійсно це була велетенська помилка, але не когось конкретного. Це була помилка наша, скажімо, традиційно українська помилка. Ми так поводимось. Ми хочемо бути хорошими. Ми хочемо подобатись. Ми хочемо бути ласкавими, щедрими. Ми шаблю достаємо тільки, коли вже нас приперли до стінки. Але, ну, що було, то було. Якраз тут і заходимо в питання історії. От корені такої нашої поведінки, вони звідки плетуться? З якого часу?
Чи це взагалі істинно наше, і тут воно з молоком умовної матері в нас воно є? Тут є одна проблемка, яка називається оцінка розміру небезпеки, в якій постійно знаходиться Україна. Якби не оцей постійний тиск Росії, то народ з такою поведінкою спокійно би жив і нікого не чіпав. От. Ну, тобто його б ніхто не чіпав. А для нас ця поведінка – це результат постійної агресії, яка почалася, офіційна дата початку цієї агресії – 1498 рік, коли вперше москалі зробили анексію, в 500-му, здається, анексія відбулася, 98-му це йому дали, да, дворок в 500-му, перша анексія чернігівських земель. От. От це перший був такий, ну, в сучасній історії. Я розумію, що Андрій Боголюбський, але це все-таки були ще не москалі, це були ще, ну, як це називати, периферія Русі. От уже як окрема держава. І от ми постійно під цим тиском знаходимося, інформаційним також. У нас 56 заборон мови, як ми нарахували, да? У нас нищення культури, як культури конкурента. Вони ж нашу культуру нищують не тому, що просто нам не подобається. А тому що кожен українець – це не русський. А у русських у них нету. У них буряти є, башкири є, татари є. От, а русських нету. Тому що славянську культуру ті всі не сприймають. Вчителів нема російської літератури. Нема кому дітей вчить. Тому що будь-який українець російської мови ж не може вчити. А решта преподають в абхазських школах на русських язиках. Ви послухайте, як розмовляють ці всі дагестанці між собою по телефону. Я от завжди, мало того, що вони говорять, вони говорять такою мовою між собою. Ти жодної мови не знаєш, ти своєю поговори, так? Ти ж вони, от як от їхньо, це у них такий русський язик. І от ти думаєш, от у них живуть люди, які, а от тут є українці, які цілком пристойно орієнтуються в російській мові, і давно ця історія. І тому кожен українець – це для них забраний у них боєць їхньої культури чи їхнього фронту. Предатель. Саме так. Кожен, хто говорить українською, він предатель. І тому вони нищили нашу культуру, і тому ця звичка наша, так мовити, цієї толерантності, не люблю це слово, але да, от відсутності культурної агресії української оборонної, це результат цієї довготривалої атаки. А якщо говорити про перший прояв цього нашого українського легковаження агресії, то це, безперечно, скіфи, які сказали персам, ідіть собі куди хочете, тільки не чіпайте наших могил. От скіфи тоді сказали, та ладно, ну що у нас, землі, ну, і ви хочете там в Європу йти, та йдіть, тільки не чіпайте могил. Що зробили перси? Зруйнували могили і їм дали тру-ля-лей. От це, от, мабуть, перший от чисто український такий архетип, прояв серед племен, які ж населяли нашу землю, і від яких ми великою мірою успадкували частину цього архетипу. От культуру ми згадали, а історія, російський підхід до нашої, красти її з метою чому? З метою склеїти різні народи, різнокультурні народи в єдину державу. Справа в тому, що ми живемо от буквально останніх 70, напевно, років в новій моделі світу, яка сьогодні вважається найбільш безпечною, яка базується на країнах як національних демократіях. Тобто кожна нація, об'єднання націй, як у нас з кримцями, да? Але мають власну країну, і вона демократична. Таким чином нація себе захищає від знищення голодомору, виселення, що ще там може бути, да? І забезпечує безконфліктність всередині, тому що демократія – це завжди лайт-конфлікти. Да? Ну і там розвиток, всі діла. І це 70 років цієї моделі. От. І ми... От в цій моделі, як би так сказати, ця модель руйнує імперію. Їм треба і клеїти. Тобто, щоб хтось був головним в цій старшим братом, тобто переходить на нацизм, оголошують якогось старшого брата, який повинен всіх склеїти, або клас пролетарів, які всіх повинні склеїти, або що вони там придумують такого склеїти. І от вони як клей взяли нашу культуру,
Тому що воно всім однаково чужа. Скажімо так. Ну, міф. Наш про... міф там. Точніше, консерва. Нашу культурну консерву десь ну, 16-17 століття родом. Вот. І кажуть, це суперклей. Зараз ми тут всіх один до одного приклеїмо, тому що ми всім однаково чужий, противитися ніхто не буде, вони не можна сказати, я настоящий русский, ти не настоящий. Вони всі однакові там, ці, господи, їх називають, фіно-угри або тюрки, от. Або там монголоїди теж є, да? Або монголи, да? Але от всі. Ну, нам не пощастило, що це наша культура. Якби не взяли, наприклад, фінську, фінську, да. Але тоді фіни були б справжні, розумієш? Тобто. Ну, чого крадуть? Бо нема. У нас сусіди були, діти приходили, оце хочу, чого, а у нас і ні. Розумієте, у нас ні, і все, я у тебе заберу, ото і все. Ну, про цю мітологію, тиражований останніми місяцями, про створення України Леніним і так далі, якраз про 17-й рік і поговоримо. Історичний момент 1917-1921. Чому не стали ми незалежними тоді і вже ось не живемо 100 років у тоді створеній державі? Ну, тоді було тоді був, напевно, найнебезпечніший поворот в історії людства, коли завалилися всі імперії, от, які мали клей, а той клей були династії монарші. Тобто є люди особливої якості, які називаються шляхта, які мають права, ну, грубо від феодалізму, так мовити, володіють тут всім. І це було клеєм, який склеював національні, ну, нації, які стали політичними. У 1848 році була так названа весна націй, купа повстань, самоорганізації, політичні організації націй, в тому числі українська головна руська рада в Австро-Угорщині була, навіть батальйон був добровольчий український. Тобто це була така... І нації прокинули, сказали, дай імперія. Імперія розвалилася, дай нам свободу. Імперія розвалилася в результаті війни. От. І тут з'явився новий вірусний клей, який називається соціальні ідеології. Не національні, а соціальні. Тобто основою не нація, в якій є свої там багаті, бідні, лікарі, там, попи, військові, все. А основою є клас. Тобто пролетарі, бідні. Тобто от бідні склеюють всіх. І оця от модель, вона тлівацтва, вона насправді, це була глобальна криза, величезна. І от українці не змогли на цьому повороті розмежувати соціальний і національний. І сказати, от, ну, тоді всі багато хто помилився. І потім кинулися в диктатуру. От Пілсудський, наприклад. Він побачив, що ліваки перемагають. Каже, ні, ребята. Всіх під лавку, державний переворот, ми нація, а я буду лідером. І самозванцем нам не треба, лідером нації буду я, провідником буду я. Те саме зробили майже всі країни в Європі, а українці не змогли розрізнити всякі Петлюри, там, Винниченки ці, Грушевські. Вся ця, вони за поглядами ліві були. Не дарма вони потім, і той самий Винниченко, і той самий Грушевський, так органічно виглядали в роботі, в співпраці з Совком. От... Власне, не було тоді нікого, хто міг би, ну, переламати хід подій? Безперечно були, але так, от якщо підсумувати цю дуже складну побудову, яку ми зараз зробили, я підсумую, нам тоді не дали зброї. Ви пам'ятаєте цей знаменитий похід, коли за згадками вони брали станцію залізничну, плескаючи в долоні замість пострілів? Що це означає? Це означає, що у нас не було зброї. От якби нам зараз не дали зброї, от ми б теж плескали в долоні замість пострілів. А сьогодні нам зброю дали, а нічого не змінилось. Сьогодні знайшлися, при тому, що я вже не хочу критикувати нашу владу в такий день, да? Але я мушу сказати, що знайшлися навіть поза межами діючої влади люди, які взяли на себе відповідальність і які пішли вперед захищати Україну. І отримавши зброю, досягли успіху. І таких людей тоді було більше, ніж дофіга, на 20% більше, ніж дофіга. І деякі їх імена ми знаємо. І Коновальця знаємо, і Болбочана знаємо, і Несть їм числа, і Горліса Горського знаємо, і багатьох інших атаманів, всяких генералів. Не було зброї.
А більшовики захопили тульські заводи, встановили там фактично рабську терористичну систему і мали на зброю ексклюзив. За що вони Махна купили? За гвинтівки. Розумієте? За гвинтівки купили Махна. І скількох вони ще отаманів купили за гвинтівки. Не за гроші. Тоді була гвинтівка головною валютою. Так от сьогодні унікальна ситуація. Нам дають гвинтівки. І ще одна штука. Третя. Це те, що Україна тоді була розділена. Західна частина була в складі Австро-Угорщини, ця була в складі Росії. І поляки, і росіяни розігрували ці половини кожен по-своєму. От. І хоча Листопадовий чин, і ЗНР, і Злука, так би мовити, об'єдналися, але потім все одно роз'єдналися через позицію Польщі, через необхідність мати якогось союзника. От. І це теж було дуже важливо. Зараз дуже важливо, що ми єдині, дуже важливо, що у нас країна єдина, і розколоти нас не вдалося. Хоча пробували. А, до речі, другий державницький момент 90-91. Це все-таки от, ну, реалізовано випадковість чи об'єктивний хід подій? Ну, безперечно, об'єктивний. Радянський Союз вже не упав, тому що перечепився. Радянський Союз – це був мішок, який тримав, значить, в собі оці от нації, деякі вже готові, які мали державний досвід, і ми, наприклад, і естонці, і литвини, і там латиші, мали окремі держави в свій час, і ми просто рвались, а нас намагалися втримати мокрим рядном. Мокрим рядном. От зайдіть будь-який, от давайте уявний експеримент. Їздимо ми в Мукачево. І нам говорять, от розумієте, у нас тут в Мукачево все-таки багато російської мови, тому що багато військових пенсіонерів. У нас в Мукачево 15 військових частин було. Уявляєте? І вся ця пошесть тут живе. Ми приїздимо в Житомир, кажуть, от розумієте, у нас дуже багато, от чому в Житомирі стільки? У нас дуже багато пенсіонерів. А ми згадуємо, що в Очакові, ми коли жили, ми скільки нарахували? 5 чи 7 військових частин в маленькому Очакові, в якому 14 тисяч. От скажіть, будь ласка, скільки треба грошей, щоб в райцентрі Очака кожному мати таку кількість воїнів. Кам'янець приїде, що не кажуть, то у нас 14 частин було військових. Україна вся була окупована. І всюди, і у всій армії, у неї теж задача була тримати цю окупацію. Да. І от ми просто були окуповані. Ми зробили... А коли у них бабло закінчилось, це все хоп і впорхнуло. Так що це було все абсолютно логічно і зумовлено історичним процесом. А от у нас 100 рік так з державної трибуни прозвучало День відновлення незалежності. Власне, як правильно говорити про Україну державу? Скільки нам тоді років? Ну, безперервно все-таки говориться. Ви знаєте, історія державності України – це трилер з, ну, як це, з дуже несподіваними поворотами. Ну, наприклад, може глядачі здивуються, але першим президентом України був не Грушевський і не Кравчук. А хто? Дивіться до кінця, ми обов'язково відкриємо цю тему. Боже, я можу пригадати, можливо, це хтось у Закарпатській Україні. Там теж, до речі, був президент. То так, от. Але мені теж цікаво, як мінімум, тому точно доведемо цей ефір до кінця. Продовження. Якщо не Кравчук у 91-му, а от багато візій щодо Чорновола, що було б не так би зараз? Нічого, все було б рівно так. Ми ж з вами... Право в тому, що вже закінчу щодо УНР. Так. От Кравчук, який цей, став в 91-му, в 91-му році вже брали президентом, да? Ну, да. Разом з референдумом. Да. От. А в 92-му році він зробив дуже мудру річ. Він звернувся до уряду УНР в екзилі. Лав'юка запросив. І, да, і клейноди взяв. Тобто він протягнув руку УНР, а в цій руці були клейноди Мазепи, хрест клейнода, розумієте? І вони от через ці ями, тобто совєтський перший секретар КПУ, який мав особисто, грубо кажучи, і державу, як це підкриємся, радянської України, придумав таку хитру штуку. З'єднати це все, рукостискання з Плавюком і Мазепі заразом потиснути руку. Оце було дуже державницький підхід, який показав, що дійсно відновлення. Але чого так мало акценту на це і було від того часу?
Тут складно сказати, чому мало було акценту. У нас взагалі держава ідеологією, інформаційною війною ніколи не займалася. У нас не було ні органа. От у нас при президенті є Рада безпеки, да? Це і оборони. Вона займається безпекою, обороною, трошки економікою. Але при президенті нема органу, який би займався інформаційною, взагалі гуманітарною політикою. Це ж і міністерство. Міністерство – це не стратегічний рівень, тактичний. А стратегія – це у нас президент. Для цього є Рада національної безпеки і оборони. Це, ну так би мовити, предметна стратегія. А гуманітарна стратегія хто виробляє? Ніхто. Де у нас концепція гуманітарного розвитку? Нема органу, який би її виробляв. От Ющенко завів собі громадський орган гуманітарну раду при президенті, але вона без повноважень. Їй одразу дали кучу бумажок. Такий-то театр, вважаємо, що повинен стати народним. І Рада каже, згодні, такий театр хороший, хай буде народним. І сиділи тоді. Але принаймні він зробив при президенті якийсь дорадчий орган гуманітарів. От. А от у нас стратегії нема культурної. Буде культурна стратегія, буде орган, буде кому займатися, буде стратегія, тоді можна буде сподіватися на якийсь результат, ну принаймні, як це? Ну, принаймні на процес, давайте результат не буду чекати, принаймні на координований процес. Сьогодні Зеленський довів, що це дуже важлива складова. Він об'їхав всіх президентів отак, тому що він займається інформаційною складовою. Можливо, наступний зрозуміє, що тут ще якась стратегія повинна бути. Не просто там включив камеру, сказав пацани там все, а просто ще якась, от якщо до цього ще додати стратегію, от тут уже буде когось питати принаймні. А так, ну що, в нас питати? Ну ми не знаємо, чому так не робили. Ну принаймні ми, як люди, які знають, як працює історія, ми можемо сказати, що ви знаєте, от є документ, є факт, є новина, є фотографія, оце відбулося. А вже що там робила прес-служба, що вони там чухали, що собі? Ну це вже важко сказати. Але історично все зафіксовано, розумієте? От наступні наші дослідники матимуть що взяти в руки і сказати, так, пацани, так українська незалежна держава дійсно є ідеологічним і якби таким навіть інформаційним нащадком УНР, ну так. Ну і зрештою, власне, передостаннє, певне, це те, що ми зараз якось повертаємо ці борги, те, що ще при Кравчукові, коли передавалися клейнуди, мало було робитися, оце ці перейменування, очистка шкільної програми і так далі. Ваші погляди на це стосовно кого наказувати, кого ні, кого слухати, кого ні, ну і батьківщина мати. Вона все-таки батьківщина мати новітнього часу, чи її треба підкорінь? Хтось хотів з нею анатомічний театр зробити, зсередину її там печінку посадить і, значить, ходить, вивчати. Нічого собі масштаби. Це функціональненько, знаєте, це в такому стильочку. Да, медінститут можна там організувати, щоб вивчала анатомі людини. Ні, тут ми прибічники, знаєте чого? Ми прибічники локальної топоніміки, от хорошо сказав, да. Тобто, насправді, всі ці назви повинні перш за все відображати пам'ять місцеву. Тобто, найкраще, коли в місті зафіксовані в топонімах і вік його історії. Тому що кожне місто має свою історію. А у нас що? Що не це, то Соборне або Незалежності. Тут Соборне, Незалежність. Соборне, Незалежність. У нас Очаків, місто з наш рідний, багатостраждальний зараз, місто з величезною історією. Вулиця Кобзарів. Там було багато Кобзарів. І там вони жили на цій вулиці. Справа в тому, що патріотизм починається з себе. Україна починається от з того, що ти оголошуєш, що у мене в хаті буде Україна. Все. От я українець, у мене в хаті буде Україна. Наступний крок, у мене на вулиці буде Україна, у мене в місті буде Україна. І Україна починається з Очакова для нас. Для нас вона починається з Очакова. Тому що ми самі з Очакова, для нас це пуп землі, так чи інакше. І Україна починається саме з того місця, де ти живеш. І от тут дуже важливо, що історія твого міста – це і є основа, це і є історія України. І от ми повинні збудувати це так, щоб людина розуміла, грубо кажучи, куди впадає річка, біля якої вона живе. Тому що, ну от просто спитайте людей, от ти живеш на березі річці Тетерева, куди вона впадає?
Ну, куди, куди ж впадати? І сюди ув'язується і те, що ти потім читаєш, слухаєш, якою мовою говориш. Віпор. І верифікація. Розумієте, коли тебе обманюють, ти повинен мати, грубо кажучи, як перевірити. А історія родини, наприклад, це дуже хороший верифікатор трактовки історичних подій. І якщо вона зберігається, якщо у вас зберігаються старі фотографії, спогади, де там вижили ваші якісь рідні, розповідають, і ви знаєте історію власної родини, то вам будуть довго доводити, що комуністи були хороші і Сталін був молодець. Якщо у вас дід відсидів, наприклад, да, і розповідав, як це було. От у нас імунітет до цього залізний. Тому що у нас історія родини зберігається, слава Богу, і ми все це знаємо. Так от, і оце боротьба проти інформаційної фейкової війни, от, вона в тому числі в цьому. Тобто від локальної історії починається глобальна. Ну і останнє. Історію пишемо, писатимемо переможці ми. Нашу історію в майбутньому читатимуть із бромом чи без брому? Ну, ми, власне кажучи, це війна за історію. Якщо ми перемагаємо, то перемагає наша історія. Ця війна почалася з історичної декларації Путіна, який заявив свій погляд на історію. Якщо ми перемагаємо, значить, наша концепція історії, історія переможна. Тобто ми збудували Україну, ми вибороли в боротьбі з найбільшим злочинцем всіх часів і народів, Російську імперію, вона ж сучасна Росія, вона ж Путін, ми вибороли, ми перемагали. Могли, значить, і бром. Історія Давіда і Голіафа, куди ти бром? Давід переміг. Бочевидь. Ну і коротка остання ремарка. Президент перший. Чекаємо всі ж відповіді на це запитання. Кирило Осьмак. Ну так, да, Кирило Осьмак. Тому що все-таки Карпатська Україна – це була Карпатська Україна, а от підпільна держава створена в 44-му році. І президент, і УГВР, то, що називається, Кирило Осьмак, ну, по факту перший президент всієї України. Дякую, що дивилися до кінця. На такому відкритті, власне, подякую вам за цю розмову. Брати Капрано, ви провели з нами частинку цього 31-го такого непростого воєнного дня відновлення незалежності. Наша ТР триває. Залишайтесь за Постров ТВ.